Одне захоплення на двох – тема сьогоднішньої нашої розмови. У програмі про колекціонування авторських машинок двох братів – Назарія та Віталіка. Ідея ця до нас прийшла близько 3 років тому. Ми навчалися на 2-му курсі технічному коледжі і проходили такий предмет, як виготовлення автомобіля і його будова. І нас ця тема дуже зацікавила. Ми подумали, а чого нам не зробити таку саму машинку, тільки зменшена копія. Ми почали розробляти креслення, макет. Після цього, як ми зробили креслення, почали думати теоретично, як це все робити. Перше думали зробити це з металу, але метал – це він важче доступний, він ціна його дорога і обробляти дуже важко. Тому ми вирішили, що це буде дерево. Дерево легше дістати і краще його обробляти. Першу машинку ми робили, зіткнулися з багатьма проблемами. Це викривлення дерева при зміні температури, це його ламання, лущення. Тому багато частин перероблювали, міняли. І перша наша машинка разом з кресленням і з макетами, з самим виготовленням автомобіля зайняла близько 2 місяців. Це Citroen Berlingo. Його особливість в тому, що в нього все функціонує. Це капот, двері, це задній багажник. І саме його більша особливість – це двері в нього відсуваються, як і в справжньому буці. Хочу доповнити, в кожній нашій машинці є якась така особливість, якої не мав попередній. Так, кожна чимось відрізняється. Пророблений повністю салон, все зроблено. Далі йде друга машинка, це ВАЗ-2106. Його особливість в тому, що в нього все відкривається. Кожні 4 дверці, це була перша машинка, в якій є 4 дверці і все це. Воно все відкривається. Далі йде ВАЗ-2121. Ми його зробили. Він нічим не особливіший за цих, просто ми його зробили, щоб оці не було сумно стояти на полиці, щоб чимось не додавало красоту. Також все відкривається, кожна дверцята. Також зроблені двигуни в кожній машині. Двигун в кожній машині зроблений. Все. І салон. Салон – це саме головне. Ми до цього більше звертаємо увагу до салону. Далі йде 4-та наша машинка. Це ми зробили за одні канікули всі зимові, ці всі машинки. Далі йде ЗІЛ-130. Також все відкривається в нього, і дверці, але більш і відкриваються борти в нього. Всі? Всі. І саме більша особливість в ньому – це в тому, що в нього відкривається сам борт. ТЗ-82. Це повністю інша методика? Так, це вже зроблено зовсім по-іншому, не так похоже, як ці всі. Він також відкривається. От. І капот. Але саме більше це в ньому такі є особливість. Ми тоді вчили таку тему, як рулева трапеція автомобіля. І ми думали, а треба ж і нам таке саме зробити. Думали, в якій це машинці зробити. Ну, в цій зробиш, не буде видно. Воно не так. Тому ми подумали, що це ми зробимо в тракторі. Рульова трапеція, вона за допомогою неї повертається колеса. Далі у нас йде тягач Renault Magna.
Він також повністю функціональний, в нього відкриваються і двері. Але його особливість в тому, що в нього відкидається кабіна за допомогою механізму фіксатора. От, просто він нічого не відкидається, відтискає цю штуку і відкидається. От, і потім просто закриваєш, і воно фіксує, і вже не падає. Далі це у нас паз. Паз на кожен їздив на пазі, кожен бачив паз. Є для кожного. Також все відкривається. І двері. Задні двері. Тільки, може, все. Відкриваються такі, як багажники. Відсіки всякі. І в ньому є також. Особливість його в тому, що в нього пророблений повністю салон. Всі до мельчайших деталей. Там і труби, і все, що має бути. Крісла. І в нього є дверці пружинки. Ну, ці гармошки. Гармошка. Так, далі де наша остання модель в нашій домашній колекції, це екскаватор Досан. Він найважчий наший, на нього пішло дуже багато часу. Також все відкривається, як і в справжній моделі. І двері також. От. Але тут схований такий механізм, який дуже довго розроблявся, за допомогою якого ми можемо керувати цією стрілою за допомогою цих важелів. От. Раз. І він повертається. Ця машинка, наприклад, це як дівчині замовили, одна дівчина замовила, вона зроблена повністю із сосни. Це вже не йде фанера, це йде повністю сосна, був брусок сосни, в ньому вирізали, вставляли вже деталі. Тут теж повністю все відкривається, все як має бути, багажник, двері, капот, пінцет, ну ладно. Це Bentley моделі, тут колеса вже зроблені більш детальніше, ну досвід ми вже могли собі дозволити більш детальні роботи робити. І так далі. Це остання наша модель. В цій моделі, що є особливого, вона вже, на наш погляд, вона ідеальна. Тут є вже всі кути, які потрібно, вона повністю відповідає справжній моделі. Я не знаю, який це масштаб, але вона зменшена у 250 разів. Тобто все відповідає розмірам. Теж відкриваються двері, дуже чітко пророблений салон, вирізблений. Також є відкриття багажника, багажник теж пророблений, як в справжній моделі. Капот відкривається, макет двигуна, все є, як має бути. Дуже чітко зробили колеса, нова методика, ми вже там йдемо в наступних машинах теж такі колеса робити. Досить легко і воно виглядає непогано. Ну, і як от порівняти її... Порівняємо першу саму машинку свою. І порівняємо саме останню машину. Видно, який прогрес вже більше. Більш вже точні моделі, точні доробки, вже деталі. І на кожній машинці ми робимо емблему. Назар Віталік робив і дата виготовлення. Це на кожній машинці є. Оцю машинку можна побачити, що ми робили 31 грудня. Це на Новий рік вже доробляли її. Да, перед Новим роком. Так. Основою нашої методики, основні критерії – це простота виготовлення. Тобто у нас були основні критерії – це виготовлення в домашніх умовах, це
підручні матеріали. От ми готовляли всі машинки з якогось ящика старого, де знайшли. Ну, старі машинки, оці там вже докупляли матеріал. І це прості інструменти. Тобто у нас була ножовка, аж потім ми докупили ручний лобзик. Ми ножовкою різали напильниками, наждачним папером і ножиками. Це все потрібно, щоб виготовити ось таку модель. Вона складається з трьох етапів виготовлення таких моделей. Перший етап – це не дуже складний, але він є основним, без якого неможливо далі діяти. Це креслення. Це креслення макету. Креслення має бути з чотирьох, вид машини має бути з чотирьох сторін. Це перед, зад, ззаду і зверху. Після цього по кресленню вирізаються вже всі ті деталі. Має вийти вже такий кузов. От у нас є вже заготовка. Це зараз Golf 3 ми робимо. Це вже для нашої колекції. От має вийти ось така похожа рама, такий кузов. Вирізається по макету передня частина. Вирізається задня частина з такою поперечкою, все скріплюється за допомогою клею. Клей має бути обов'язково гелевий, ну, на гелевій основі або термоклей, тому що ці суперклей, ці ПВА, щоб клеїти суперклеєм цією водичкою, потрібно ідеально рівні поверхні. Тому, а так як прийнято, дерево, воно десь там заломиться, десь нерівно вріжеться, десь йдуть зазори, пори якісь, і тому суперклеєм це буде ненадійно. Клей ПВА, на мою думку, не можна клеїти або аплікації в школі, або сірнички докупи. Більше клей ПВА тут безполезний, тому що він не міцний, ми вже досвід мали з ним, тому тільки галовий клей може бути любий і так далі. Фари виготовляються дуже просто вирізається із якогось там поламаної фари від машини, від мотоцикла, від велосипеда, кусочки, вони вклеюються, потім затешуються і вже виходять, так як в цих машинках, готові. Передні фари із такого цікавого матеріалу створюються. Чесно, не знаю, як він називається, ми його знайшли десь на горищі. Його особливість те, що він дуже легко при обробці, і коли його намочити, він стає прозорий, як стекло. Ми, чесно, не знаємо, що це за матеріал, але він нам подобається, як для фар. Потім робляться такі бампери. Як бачите, передній бампер вже оброблений трішки, а задній бампер ще навіть не чіпаний. Проста дерев'яшка, потім її обробляти довго. Тобто немає нічого складного, просто квадратик, який вставився. Після цього, як готовий отакий етап, іде другий етап. Це виготовлення салону. Спочатку шасі, потім отакий вигляд. Це шасі так зване, воно має співпадати болотникам, має бути все чітко, потім чіпається панель приладів, сидіння переднє сидіння, заднє сидіння. В цій моделі сидіння не дуже якісні. Ну, наприклад, там в Audi, то ми робили салон такий ідеальний, тому що він так мав бути в цій моделі. Салон простіший, то не потребували з якоїсь сильної обробки, і тому він легко робиться. Після того, як отака готова деталька, вона просто береться, і оця рама зверху кладеться. Як бачите, зазор майже мінімальний, тобто зроблено ідеально. Потім робиться макет двигуна. І коли оце все склеюється, вирізається вже такі навісні обладнання, це капот, він ставиться, двері також, задні двері, потім йде 2 дні чи 3 шліфовки, тобто все має бути закруглено, відповідати тій моделі, яку робимо. І на останній вже такий завершальна стадія, це вклеювання всяких радіаторних решіток, вікна, дзеркала, тобто зовнішній вигляд, вже закінчення. І після того лакуємо. І машинка така вже готова. Це просто проста модель, складніші моделі, вони по іншій методиці робились. Але це така модель, яку може зробити кожен вдома за допомогою простих інструментів. Хочемо почати ретро-машини зробити. І також хочемо зробити якусь таку габаритну, величезну, думали, або воєнну якусь машину, або комбайн хочемо. Ми колись мали, в ранньому дитинстві ми вже займалися таким виготовленням машинок, але це було зовсім інше, це було вирізблення, щось подібне, як там до корабликів. Це було виготовлення із суцільної колоди дерева, просто вирізбувалося. Ті машинки вже не збереглися, це було дуже давно, вони вже поламані, але ми робили комбайн тоді. І от зараз ми хочемо зробити ще раз комбайн, але вже ось такої технології, і щоб там були якісь рухомі частини, механізми, якось він працював. Також хочемо ще зробити Білас, така велика машина. Білас хочемо зробити, такий величезний, у нас матеріалу досталь.
шкраби. Він виготовлений із липи. Це був брусок липи, вирізбувався ножом, не таким, тобто це професійний ніж, ним би вже було легше. Просто підточив кухонний ніж і валив ним. Було складно вирізати особливо ці отвори під катапульти, чи як вони там, пушки оці. Дуже довго бавився пінцетами, у нас не було ще такого пінцету, був такий старий. Бавився з цими шнурочками, делікатна робота. Виготовлював таку модель десь три тижні пішло, теж лікувалося два рази, це обов'язково, щоб блистіло, треба два рази полікувати. Потім після цього кораблика я захотів свої дівчинки зробити. Ну, я подумав, щось занадто буде плагіат, якщо таке зробиш. І я вирішив зробити це чимось похоже, але куди складніше. На це пішло 3 місяці роботи. Купа нервів і купа спорчених деталей. Тут другий кораблик, тут був спочатку один. Ну, я його так запхав, пробував там поправити і вломав. Прийшов висновок, що треба забрати, інший зробити. Цей кораблик... Він зроблений, це кораблик Палада, його ім'я, це такий наближений до оригіналу. Да. Він 831 року ще, цей кораблик. Він важкий механізм має, його я запихав, такий як він є, я не складав там. Ну тут механізм всіхи. Там ниточки, це все, воно все. Що доповню, такий кораблик можна зробити одному, а ось такий одній людині неможливо зробити. Тут треба ще треті кроки. Натхнення таке робити виникає, коли є заохочення і, ну, заохочення. І часто заохочення – це є просто хороші відгуки друзів, знайомих про ці машинки. Коли говориш, це дуже класно, там, подобається, тобі хочеться далі робити, хочеться ще одну робити. І от нам таке говорили, і тому ми так робимо.